з нашими клієнтами, тобто напряму несе ці інновації. Другий блок – це, власне, якраз фінансова і інша ресурсна підтримка. І третій блок – це, власне, управлінська структура. З точки зору тренер-вчитель, ми продумали, власне, такий перелік сфер, де ми могли би вводити інновації та, і ці інноваційні підхід реалізовувати. По-перше, задіювати нових людей. Що значить задіювати людей, нових людей? Наші колеги в своїх перших доповідях дуже прекрасно показували приклади, коли є творчі майстерні, наприклад. Це з одної сторони. Те, про що ми говорили загалом, це синергія, наприклад, з бізнесом, де з бізнесу теж люди можуть іти, і як для державних структур, так і для громадських організацій, вони можуть читати якісь навчальні курси. Другий пункт – це є програма професійного розвитку психологічною складовою. Коли ми готуємо якусь професійну програму, то ми в неї можемо вкладати якийсь певний елемент, який починає працювати отими проблемними зонами. Тобто ми навчаємо людей, те, що називається там, сьогодні такий модний термін, це є там, самоудосконалення, лідерство, да, саморозвиток. Таким чином видолаємо проблеми там, демотивації, низької відповідальності і так далі. Мало того, таким чином той блок допомагає нам робити прив'язку до майбутнього. Ми людину до себе прив'язуємо, навчаючи її бути більш відповідальною, навчаючи її бути більш мотивованою, приходити далі на наші курси навчання. Далі, власне, антистрес програми з творчою складовою. Це, ну, фактично теж дуже добрий момент, те, що показала криза. В посткризовому періоді активно люди пішли займатися курсами фотографів, малювання, вітражі і так далі. І це те, що ми можемо теж включати як міні-елементи в наше навчання, якщо мають воно є професійне, для того, щоб людей підтримувати, ну, власне, це якби антистрес складова в наших курсах. І наступний момент – це побудова за принципом матрьошки. Це значить, що якби, коли ми будуємо цілий курс, то в перший курс ми читаємо вже з елементом невеликим другого курсу, роблячи невелику рекламу тому, що надальше ми ще будемо читати, розказувати, таким чином стимулюючи людину прийти повністю весь курс до кінця. Ресурси. Державна підтримка, не фінансові ресурси та іміджева підтримка. Оскільки, в принципі, ресурси для громадського сектору, вони швидше за все, що найближчим часом будуть зменшуватися, як з точки зору донорських організацій, так, можливо, і з точки зору бізнесу. Тому оця синергія, про яку я говорила з точки зору, ну, по інноваціях, це використання нефінансових ресурсів. Тобто об'єднання ресурсами людськими в першу чергу, а також іміджевими ресурсами. Отут, власне, якраз тому ми говоримо за іміджеву підтримку. Зовнішні донори, пошук донорів за межами України, також розвиток напрямку приватних пожертв, формування такої політики роботи з клієнтами, коли клієнтам ми даємо можливість, чи верніше, якби стимулюємо клієнти для того, щоб вони фінансували хоча б частину того, ну, тих затрат на навчання, які ми несемо. Це з одної сторони, а з іншої сторони ми можемо заключати з ними соціальний контракт. Наприклад, якщо це є люди, які взагалі не можуть оплачувати своє навчання, ми можемо з ними укладати соціальний контракт, тобто вони все одно повертають кошти тільки не в фінансовому елементі, а вони повертають кошти в вигляді своєї роботи. І ресурси від бізнесу, корпоративне волонтерство – це, власне, якраз, ну, задіяння людських ресурсів, які можуть бути дуже цінними як для громадського сектора, так і для державних структур. І ця тема дуже є популярна на Заході і, в принципі, має добру практику в Україні.